Власне, панове, просто зараз маємо можливість почути голову Харківської обласної державної військово-цивільної адміністрації Олега Синігубова. Пане Олеже, вітаємо вас. Вітаю вас. Зорієнтуйте по ситуації в регіоні. Маємо зрозуміння, що складна ситуація на Ізюмському напрямку, військова ситуація і гуманітарна серед іншого теж. Що в Балаклеї і що з селом, яке вчора затопило через те, що рашисти підірвали дамбу? Ну, по-перше, почну із міста Харкова. Так само у нас тривають хаотичні обстріли. За ніч це біля 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, град, смерч, також артилерія, міномети. В день маємо також обстріли житлових районів, знову Салтівка, знову П'ятихатки, знову центр міста Дергачів. І ось нещодавно ми мали обстріли Слобідського району міста Харкова, де за нашими даними, на цей час є 23 постраждалих, серед них є, на жаль, діти, і є у вкрай важкому стані. Це щодо міста Харкова. Щодо міста Ізюма, так само там тривають бої, наші Збройні Сили тримають свої позиції. Там було збито ворожий літак Су-34, і пілота було взято у полон. Крім того, по відповідно Балаклеї, там, де зруйновано було вчора лікарню, лікарі самостійно намагалися виїхати звідти і евакуювати людей. По домовленості було направлено безпосередньо колону, яку не запустили в місто. Вона була обстріляна ще на підходах російськими окупантами на блокпосту. Є жертви. За попередніми даними, водій одного із автобусів загинув. Ось, ну, це ціна таких, знаєте, домовленостей із окупантами, яку ми зараз маємо. Так само ми евакуювали по Ізюмському напрямку один населений пункт Бров'янково. Зараз приступаємо до евакуації Лозової. Я ще раз наголошую на тому, що це, так би мовити, кроки на випередження, тому що ми прогнозуємо ситуацію, ці населені пункти мають можливість, так би мовити, опинитися у, так би мовити, колі бойових дій. Тому ми маємо це безпосередньо зробити. Якщо ми беремо Бров'янково, то там було евакуйовано наразі біля 5000 людей, то Лозова – це місто значно більше, там проживає біля 60000 людей. Ну і ми цю евакуацію вже розпочали із міською владою, із залізничним транспортом, і власним автотранспортом люди будуть виїжджати. Тому ось такий у нас наразі стан. А що селище Москів? Там 2000 людей виявилися заблокованими, відрізаними від допомоги через те, що рашисти підірвали дамбу і село затопило. Ми зараз працюємо над цією ситуацією, над виправленням. Є декілька шляхів, і так ми зараз чекаємо. Я думаю, що на завтра у нас вже буде рішення, і цей населений пункт буде розблокований. Ще хочу наголосити на гуманітарній ситуації наразі. Дякуючи домовленостям Офісу Президента, віце-прем'єр-міністру пані Верещук, у нас ми отримали гуманітарний вантаж у кількості 600 тонн продуктів харчування, це цілий, так би мовити, там потяг із Польщі. І такий вантаж ми зараз працюємо над тим, щоб надходив до нас систематично. Це є вкрай важливо, тому що ми його направляємо одразу до тих населених пунктів, які вкрай цього потребують. І також до районів міста Харкова. Пане Синігубов, ситуація з електро- та газопостачанням у регіоні, в принципі, з роботою комунальних служб у тих містах, так, які ми сьогодні повноцінно контролюємо, яка з цим? Ну, дивіться, ми над цим працюємо цілодобово, і ситуація змінюється щохвилини. Наприклад, такий район, як П'ятихатки, це досить великий район у місті Харкові, ми працюємо вже третю добу для того, щоб там стабілізувати, скажімо так, подачу електроенергії. Бо зараз вживаємо заходів таких тимчасових, щоб у людей було світло. Але там підстанція зруйнована, маємо там будувати нову, але це все робиться фактично під обстріли. Так само на Салтівці та сама історія.
Тобто періодично виходять з ладу, перебуваються там відповідні електромережі. Ми це відновлюємо, і я ж кажу, тобто комунальники в цьому напрямку цілодобово працюють, навіть незважаючи на введену відповідно комендантську годину. Дякуємо, пане Сінігубов. Спасибі вам за ваші коментарі. Це був Олег Сінігубов, голова Харківської обласної державної адміністрації та військово-цивільної адміністрації. Спасибі.